وسبب التالي شو لا صفاره مو بشو سمت زادي فرمان زادي زادي سيستي هذا الميست Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що пошло людину поставила. Я та поставила. Яка людина? Ну, що побудує. И утверди, и Боже насади, десница твоя. Не только на вас.